Время новостей Донбасса. У студии Сергей Грунов. Вітаю. Сьогодні у випуску. У Маріуполі батьки та чиновники домагаються пільгового проїзду для школярів. Чи вмовлять перевізників? Перевищили службові повноваження. На Донеччині судять патрульних. За що та яке покарання їм загрожує? У Покровську приводять до ладу місцевий парк. Що змінилося та чого ще чекати? У Покровську за 3 гривні в автобусах, а у Сєвєродонецьку безкоштовно на тролейбусах. Так від вересня їздитимуть школярі. А в Маріуполі, аби домогтися подібних пільг, батьки створили петицію. Та чи зможуть зекономити? Перевізники та чиновники намагалися домовитися про пільговий проїзд для школярів і студентів. Що з цього вийшло? Дивіться. Понад годину обговорень, проте так і не домовилися. За словами заступника міського голови Сергія Захарова, чиновники багато разів йшли на поступки перевізникам. Я вважаю, що повищення до 8 гривень дає нам право требувати на льготну перевозку школьників і студентів з 1 сентября 2019 року. Протокольне рішення буде сьогодні сформовано, сформулювано і знаходиться в департаменті транспорту. Натомість підприємці наполягають, вони мають отримувати компенсацію з міського бюджету. Стоїмость 8 гривень, там ніякі студенти і учащиеся не були вложені. Значить, якщо хочуть зробити 50% стоїмость для учащихся і студентів, доплачувати ці 4 гривні, городський совет должен. І все, і ми будемо возити в будь-якому об'ємі. Ми спитали у батьків, скільки їхні діти витрачають на дорогу. Наприклад, Ольга часто возить доньку до школи, а ще двічі на тиждень дівчинка займається у секції. На місяць я не вважала, але після в день десь, не знаю, десь 60, може бути, навіть 70 гривень буває на проїзд уходить, якщо ми їздимо вдвоєм з нею. А ось у 8-річного Влада проїзний квиток. Його школа домовилась із перевізником про пільгові умови для молодших учнів. У нашому мікрорайоні є спеціальні проїзні 35 гривень в місяць, і їздить дитина спокійно в школу. Секції, кружки ходимо, да, на проїзд тратиться, звісно, туди-обратно 16 гривень. Це да, проїзні, тобто в маршрутках ти так просто не купиш. Аби поїхати до школи та повернутися додому, необхідно 16 гривень. Ще стільки ж знадобиться, якщо дитина, скажімо, ходить до спортивної секції. На ці ж гроші можна придбати кілограм апельсинів. Перевізники повинні відповісти, бути пільговому проїзду чи ні, до п'ятниці включно. Чи домовляться чиновники з підприємцями, обов'язково розповімо. Максим Чумак, Артем Карабецький, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас». Патрульних із Маріуполя судять за перевищення службових повноважень. Рік тому правоохоронці підійшли до чоловіка, який був із пляшкою пива на ігровому майданчику, і на очах його дитини повалили на землю, а потім повезли до райвідділку. Наразі йде слухання, аби подовжити поліцейським домашній арешт. Валерія Семішихіна продовжить. Інцидент стався у червні 2018-го. Чоловік пив пиво на дитячому майданчику. До нього підійшли патрульні. Спочатку обшукали, а потім застосували силу. Все на очах доньки. Це той самий потерпілий Олександр Селезньов. Вважає, винні мають бути покарані, а до вироку. Домашній арест, щоб вони не повлияли, ніяких проблем не створили. Вважаю я, що достатньо просто вже матеріалів там і відео, і свідчень, щоб я думаю, діло все-таки буде доказано. Під домашнім арештом патрульні вже за 2 місяці. Термін спливає 24 серпня. Та прокурор наполягає, його треба подовжити. Тому сторона обвинувачення має клопотання про фактичне продовження обраного запобіжного заходу в вигляді цілодобового домашнього арешту. Олександр Пєліпас – один із підсудних. Працював у тактичному підрозділі. Наразі від служби відсторонений. Та весь час повинен бути вдома. Фактично нікуди не можу вийти з дому. Страждає у мене сім'я із-за цього, тому що я не можу з'являтися на роботі, не заробляю гроші. У мене зарплата із-за цього зменшилась суттєво.
Адвокат, що захищає патрульних, домагається, аби домашній арешт скасували. До справи додає документ від міського голови в Маріуполя. Вадим Бойченко готовий взяти підозрюваних на поруки та просить. Ми експерименти від витримання службового забезпечення оцінити в роту тактику оперативного реагування Поліпас, Крімченка та Філь. Та надати їм можливість надалі проходити службу. Поручитися за хлопців готові й правоохоронці. Серед них і начальник патрульної поліції в Донецькій області Михайло Вершинін. По суті, вони виконували моє лічне поручення, яке потім віддавав. Заостріть увагу на дитячих площадках, заостріть увагу на людях, які порушують там адміністративний кодекс України. Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Попри це суд відхилив надані клопотання та подовжив термін домашнього арешту до 19 жовтня. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас». Готує вугілля влітку. Зараз в Україні на склади завантажують 49 тисяч тонн вугілля щодоби. Потрібно 73 тисячі. Поки літо, а для стабільної роботи енергосистеми взимку потрібно в рази більше. Наші кореспонденти з'ясовували, як забезпечити українців теплом і світлом у зимовий період. Готовність до опалювального сезону – тема закритої зустрічі у офісі президента. Одна із головних проблем, яку обговорюють – дефіцит вугілля на теплоелектростанціях. На складах вугілля удвічі менше, ніж було у цей час минулого року. Є ще питання підготовки до проходження зими. І ми маємо ситуацію, коли в нас достатньо низькі накопичення вугілля на складах. Щоб врятувати ситуацію, вугілля, як і у минулі роки, доведеться імпортувати. Компанії вже везуть вугілля з-за кордону, зокрема ДТЕК із Колумбії, попри те, що шлях у більш як 11 тисяч кілометрів іде морем. ДТЕК сказав, що готов обезпечити необхідний рівень запасів вугілля. Нам необхідна ясність і розуміння з точки зрення цінових орієнтів. Ми бачимо, що додатково нам потрібно привезти від 500 тисяч до мільйона тонн вугілля. В настоящий момент у нас законтрактована поставка більше 300 тисяч тонн марки Г. У нас йде поставка антрациту, також більше 100 тисяч тонн сьогодні підписаний контракт. Придбати і привезти в Україну треба мільйони тонн вугілля. На світових ринках ціна на імпортне паливо вища, аніж у тарифі енергетиків. Найнижча ж ціна на імпортне паливо, якщо рахувати за формулою «Роттердам плюс». Якщо в Україні спробують штучно обмежити ціну на вугілля, яке використовують енергетики, ті просто не зможуть його придбати. Експерти вважають, ціна на вугілля для енергетиків не може бути нижчою за ціну імпортного вугілля, яке реально можна купити. Для того, щоб визначити, що є справедливою ціною, це ціна, за якою можна це вугілля купити за кордоном і привезти. Чи працюватиме енергосистема взимку без збоїв? Працюватиме, якщо держава не втручатиметься у процес ціноутворення на вугілля для ТЕС. Бо намагання у ручному режимі знизити ціну обов'язково призведуть до дефіциту вугілля. Справа «Роттердам плюс» суд не знайшов підстав, аби взяти під варту п'ятого підозрюваного у справі. Йдеться про колишнього голову Нацкомісії з комунальних послуг Дмитра Вовка. Аргументи та докази антикорупційного бюро суд визнав непереконливими. Експерти певні, справа про нібито незаконну формулу ціни на вугілля сфабрикована та розсиплеться в суді. Обирати запобіжний захід Дмитрові Вовку Солом'янський райсуд Києва взявся в понеділок. Екс-голову Нацкомісії з енергетики звинувачує НАБУ. Він є підозрюваним у так званій справі «Роттердам плюс». Нібито Дмитро Вовк був причетним до ймовірного нанесення збитків споживачам електроенергії. У НАБУ, кажуть, довірилися експертові, якому доручили вивчати утворення закупівельних цін на вугілля, що використовували український ТЕС. Це слова експерт, який зробив свій висновок на підставі постанови про призначення експертизи детективом. Детектив некомпетентний робити такі висновки. Анонсувавши затримання Дмитра Вовка, Артем Ситник визнав, зачіпок мають небагато. Та й ті, до речі, ніби знайшли в останній момент, а шукали аж з 2017 року. Сама формула в нас складна. Дуже багато складових цієї формулі. І, звичайно, що не всі складові там є необґрунтованими. Та переконати в цьому суд прокурор не зміг. Суд відмовив у арешті Дмитра Вовка через брак доказів. В сторони захисту є експертиза, яка зроблена Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, про те, що формула правильна, законна, всі
складові формули були враховані правильно і законно. Це свідчить про те, що стороною обвинувачення недостатньо доказів для того, щоб довести провину мого підзахисного та інших фігурантів цієї справи. Експерт енергоринку Юрій Корольчук каже, «Роттердам Плюс» не формула, а методика, що врятувала вітчизняну енергосистему від знищення. Катастрофа могла статися після втрати вугільних шахт на сході країни. Без ринкової ціни на вугілля робота і врешті копалень би зупинилася. Такої думки і вітчизняні, і іноземні експерти. Але в НАБУ цього до уваги не взяли, як і того, що «Роттердам» став опорою в першу чергу для державних шахт. Вони не залучили ті дослідницькі матеріали, які проводили різні міжнародні організації, які давно вже працюють на ринку вугілля. Це стосувалося всього ринку теплогенерації, там, де працюють як державні, так і приватні компанії. Висунуті звинувачення у справі «Роттердам Плюс» експерт вважає непереконливими. Розслідували вони дуже довго, майже 3 роки, і результатів не було. І тільки от фактично, коли помінялася політична кон'юнктура, помінялася влада, несподівано, і була сформована тільки претензія і до цих осіб, вона, скажімо так, не була чітко зрозуміла і не є зрозумілою. Тому що на ринку працює багато компаній. Тому цей момент, він безумовно вказує на певну таку політизацію цього рішення. Перспективи у справі «Роттердам Плюс» не бачить і Геннадій Москаль. Колишній правоохоронець та екс-заступник голови СБУ проаналізував доводи слідства і запевняє, вони незмістовні. До того ж, Україна все ще ризикує отримати дефіцит вугілля. Воно в тому суді розсипеться, якщо воно колись дійде до суду. Я не бачу перспектив абсолютно ніяких. Вугільний дефіцит може бути. А у Солом'янському суді обиратимуть запобіжний захід 6-му підозрюваному. Прокуратура проситиме тримання під вартою без права внесення застави. Ольга Петренко, Микола Антофійчук, телеканал «Донбас». 7 обстрілів за добу. Противник використав гранатомети різних систем і стрілецьку зброю. Під вогнем околиці Телаківки, Красногорівки, Старогнатівки, Богданівки та Гнутового. Били також поблизу Південного та Луганського. Є один поранений. Через КПВВ Майорське намагалися провести старовинну книгу та марки вартістю майже 75 тисяч гривень. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Вилучені речі передали до фіскальної служби. Про цю та інші новини читайте на сайті dnews.dn.ua. Вона досі не оговталася від поранення. 5-річна Тамара постраждала під час обстрілу в Мар'їнці на Донеччині. Фізично дівчинка вже здорова, а ось психологічне відновлення проходить значно повільніше. Що допомогло маленькій знову почати розмовляти, знають наші кореспонденти. Я так не можу швидко, як ти. Вони щодня на спортивному майданчику. Маленька Тома з бабусею вперше за рік вибралися з рідної Мар'їнки. Мені важливо, що я тут. В санаторій приїхали відновити здоров'я. Результат відпочинку і лікувальних процедур вже помітний. Уточка. Уточка. Рисунки дуже змінились. Вона вначалі рисувала все в чорному цвіті. Все у неї, і сонечко чорне було, і тучки чорні. А зараз от вже з'явився проблиск. 2 роки перед тим, під час обстрілу в Мар'їнці, Тому поранило. У сусідів снаряд взривається, і вона в цей момент вискакує на вулицю. Їй прямо в животик попадає осколочок. Дівчинку одразу доправили в лікарню. Там витягли уламок. Шок був великий. Після ранення вона замкнулася собі. Взагалі, навіть мама, папа не говорила. Минулого літа у фонді Ріната Ахметова Томі вперше запропонували пройти курс реабілітації. Відтоді покращення дедалі помітніші. Вона там потихоньку почала виговарюватися. Як так крепло, менше стало боліти. З нею логопеди працювали. Не стала дичитися нікого, як-то, а то вона людей боялася. Цього літа дівчина знову приїхала в санаторій, тепер під Києвом. Фонд Ріната Ахметова нам здорово допомагає. І в реабілітації, і так нам допомагає. Я отримую пакет від нього. Ми йому дуже благодарні. Він нас ніколи не бросає в біді. Тамарі до душі будь-які процедури і заняття. Масаж, інгаляція, ранкова зарядка, відпочинок у соляній кімнаті, консультації психолога.
Что касается специализации реабилитации деток, которые перенесли психологические травмы прежде всего, у нас врач-психотерапевт осматривает каждого ребенка, проводит с ним соответствующие беседы, потому что самое главное – это излечить душу, а потом уже лечить тело. Бабуся каже, батьки Тамари дочку після реабілітації не впізнають. Вони удивляться. Вона більш розкованою стала. Вона більше стала розмовляти. Лучше виговорювати слова. Що їй треба біжати куди-то, щось робити, то колесом пройдеться по коридору, то мостик стане. Юлія Покідіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». Майже на фініші. Перший етап реконструкції парку «Ювілейний» у Покровську доходить до кінця. Тривав він 3 роки. Як за цей час змінилося місце відпочинку та чого комунальники квапляться все доробити, Олена Успенська розкаже. Кладуть плитку, прибирають газони та тротуари. Це парк «Ювілейний» у Покровську. Масштабні роботи тут тривають 3-й рік, проте відвідувачів багато. А це 2-метровий фонтан. Його виготовили спеціально для міста. Пані Марина каже, водограй ще й освіжає, особливо малечу. От ми навіть викупалися. Поруч встановили розваги для дітей. Тимко прийшов сюди з молодшою сестричкою. Понравилось більше всього атракціони, от ці от, які поставили, і дуже фонтан красивий. У парку вже встановили нове освітлення, лавочки та ковані урни. Оновили вхідні арки. Гроші на капремонт надали з обласного бюджету. Около 60 мільйонів – це фінансовий ресурс, який запланірований, буде оплачений після виконання повного об'єму роботи обласної екології. І около 15 мільйонів – це софінансування місцевого бюджету. Як лагодять парк, проінспектував очільник області Павло Кириленко. Каже, роботи тут вистачає. Щоб були зелені насадження зроблені і, ну, звісно, водойму, яка є тут, також привести до ладу. І, ну, це дійсно подарунок місцевим мешканцям і гостям міста. Підрядники запевнили, нові дерева та квіти висадять восени. Кльони, красний, жовтий ліс, дуби, які будуть осінню красними, осінню посадимо тюльпани. Роботи, які запланували на цей рік, мають завершити до Дня міста. А 25 серпня планують урочисте відкриття парку. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». На цьому наш випуск завершено. На все добре.